У студії новин ТРК «Чорноморський» Владислав Селізньов, український військовий журналіст, начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, я вас вітаю. Доброго вечора. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос заявив, що головною ментальною помилкою під час Іловайської трагедії було, цитую, на вторгнення росіян ніхто не розраховував. За його словами, вже думали, що будуть перестрілки з того боку, але що це буде вторгнення і оточення української території такою чисельною угрупованням російських військ. Чи винесли уроки українці от з цієї трагедії? Безумовно, роковини Іловайської трагедії стали для нас певним уроком того, що неможливо за будь-яких обставин довіряти Російській Федерації. Адже під час Іловайських подій Росія зухвала, підла, віроломно напала на нашу країну. Як відомо, 8 батальйонно-тактичних груп чисельністю понад 4 тисячі російських вояків, порушивши державний кордон, вдерлися на територію нашої країни. Саме тому станом на сьогоднішній день Збройні сили України займаються бойовою підготовкою практично на всіх полігонах, які є в базі Збройних сил України. Так само сьогодні Збройні сили України виконують завдання на першій лінії оборони в районі проведення антитерористичної операції. І саме там стримують нашого ворога. Можете розшифрувати, які саме полігони, ну от якось заспокоїти людей? Для розуміння загалом, минулого року, протягом липня, серпня, вересня, ми провели цілий ряд командно-штабних та стратегічних навчань по всій території України. Метою цих навчань була перевірка можливостей Збройних сил України на відбиття агресії з боку Російської Федерації. Як відомо, Генеральний штаб розглядає 7 операційних районів, стратегічних районів, звідки ми можемо очікувати на певну небезпеку. І серед цих районів район проведення антитерористичної операції рахується лише як за один. Тобто ми маємо певні загрози і з півдня нашої країни, на межі адміністративного кордону між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом. Ми маємо певні застереження щодо ситуації, яка може розвиватися на Бессарабському напрямку. Як відомо, там знаходиться на території самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки угрупування російських військ. Так само ми уважно спостерігаємо за ситуацією, яка нині складається на території Республіки Білорусь, де починаючи з 10 вересня цього року відбуються масштабні російсько-білоруські навчання «Захід-2017». Отже, ми можемо сказати, що Україна готова до віроломного вторгнення. Збройні сили України готові до будь-якого варіанту розвитку ситуації. Ми маємо відповідні плани реагування на загрози на будь-яких 7 оперативних напрямків. І ми маємо план, як нам діяти, задля того, щоб уникнути фатальних наслідків. Адже головне завдання Збройних сил України, воно чітко прописано в Конституції. Це захист територіальної цілісності та незалежності нашої країни. Сьогодні стало відомо, що Польща вважає, що Росія може залишити частину військ і техніки в Білорусі після закінчення навчань «Захід-2017». Про це заявив міністр національної оборони Польщі Міхал Дворчик. Як ви це можете прокоментувати? Не лише наша братська сусідська Польща так вважає, так само вважають країни Балтії, їх вище військово-політичне керівництво, так вважають представники Північно-Атлантичного альянсу, тому що характер тих дій, які відбуваються на територіях, які межують з Україною, як на території Російської Федерації, так і на території Білорусі, дає певні перестороги щодо подальшого розвитку подій. І те угрупування військ, яке в першу чергу формується на території Росії поблизу українського кордону, дає нам право стверджувати, що ці угрупування, їх характер дій у майбутньому може носити агресивний характер. Ще хотіла запитати, Україна і НАТО скерують своїх верифікаторів на навчання 2017. Окрім цього, ще приєднається Литва, Латвія, Естонія, Швеція, Норвегія. Чи можуть стати застереженням для вторгнення спостерігачів, на вашу думку? Так, буквально на минулому тижні ми зробили заяву відповідно, що нас запросила білоруська сторона
для участі в якості спостерігачів в цих навчаннях. Як відомо, два українських верифікатори від Генерального штабу будуть брати участь протягом 5 днів в спостерігати за ходом проведення цих навчань. Але для того, щоб повністю розуміти замисел навчань, які цілі ставляться перед силами та військами в ході проведення цих навчань, потрібно перебувати в ключовому штабі цих навчань, які, як відомо, знаходяться поза межами Республіки Білорусь. Присутність спостерігачів, військових спостерігачів, як від України, так і від країн Північно-Атлантичного альянсу, дасть лише картинку тактичного характеру. Тобто спостерігачі будуть бачити, що відбувається на конкретному епізоді, на конкретній ділянці місцевості. Саме в Білорусі, так? Саме в Білорусі. Але щодо загального задуму навчань, то, на жаль, російська сторона не дає можливості брати участь спостерігачам в безпосередній в роботі того штабу, який організовує весь комплекс навчань, який ми знаємо під назвою «Захід-2017». Це незаконно? Всі сторони діють в рамках Віденського договору, і дозвіл на участь наших спостерігачів, натовських спостерігачів цих навчання, вона повністю корелюється з Віденським договором. І, безумовно, наявність спостерігачів – це є достатньо серйозний і змістовна складова цього процесу, але я ще раз підкреслю, для того, щоб розуміти, що мається загалом в задумі цих навчань, потрібно перебувати безпосередньо в штабі навчання. А от щодо кількості тих, хто буде залучений під час навчань, кажуть, що міністр оборони Полторак казав, що до 100 тисяч військовослужбовців, а не 13 тисяч, як про це заявила Росія. Безумовно, міністр оборони має весь пласт інформації щодо ходу підготовки до навчань, і він оперує тими даними, які йому надає наша розвідка, розвідка наших союзників. Знову ж таки, ми, орієнтуючись на ту інформацію, яку отримуємо по визначеним джерелам доставки цієї інформації, вносимо корективи в плани підготовки наших військ. І, до речі, і найближчим часом, і у вересні Збройні Сили України будуть проводити на території України відповідні навчання задля того, щоб перевірити спроможність Збройних Сил України до виконання найголовнішого завдання – забезпечення територіальної цілісності та незалежності нашої країни. А можете от розшифрувати, скільки буде військ брати участь, коли це буде? Навчання буде тривати протягом вересня місяця, залучатися будуть усі компоненти, тобто і сухопутні війська, і повітряні сили, і військово-морські сили, і безумовно до цих навчань будуть залучатися орди військ. Це сили спеціальних операцій, це високомобільні десантні війська, тобто завдання, яке стоїть перед Генеральним штабом, таким чином спланувати навчання військ та сил, щоб в будь-якої миті, на будь-якій ділянці Збройні Сили України могли виконати головне завдання. Під час урочистостей до Дня Незалежності з вуст українського керівництва на адресу країн НАТО звучало слово «союзник», так? І на яку допомогу з боку союзників Україна може розраховувати? На сьогоднішній день ми отримуємо дорадчу допомогу, матеріально-технічну допомогу від країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу. Серед них я можу назвати і Канаду, і країни Балтії, і, звичайно, нашу країну-сусідку Польщу. Щодо інших процесів, то іноземні інструктори допомагають нашим військовослужбовцям опановувати науку сучасних форм та методів ведення бойових дій та дій, пов'язаних із забезпеченням бойових дій. Фактично цей процес триває більше ніж 3,5 роки, і за цей час підготовлена велика кількість підрозділів Збройних сил України, як який відповідає за своєю фаховою навченістю тим нормам та тим правилам, які визначені для країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу. Військовий парад під час святкування Дня Незалежності викликав істерику в російської влади. Можете от розшифрувати в військовому плані, так? Окрім того, що це була демонстрація нової армії, наявники союзників, у військовому плані, от що він показав, що він може дати нам? Парад продемонстрував нам цілий ряд факторів,
який безумовно турбує нашого противника. Перше, він показав вишкіл та навченість підрозділів Збройних сил України, інших силових структур, які брали участь у цьому параді. Парад продемонстрував єдність країн західного світу у їх підтримки тих процесів, які відбуваються в нашій державі. Адже така кількість гостей, які представляли свої збройні формування, вона дійсно вражає. І парад продемонстрував відданість та повагу з боку українського суспільства до ветеранів АТО, колишніх учасників бойових дій на сході нашої країни. Адже найбільш тепла та щира Хрещатик зустрічав саме останню коробку ветеранів АТО, яка крокувала головним проспектом нашої країни. Хотілося б ще повернутися до надання Україні летальної зброї США. Да? Що вона може дати в разі надходження? Безумовно, коли ми ведемо мову про летальну зброю, то на думку припадає протитанкові комплекси «Джавелін». Безумовно, це сучасна техніка, яка дозволяє дуже влучно і дуже ефективно знищувати бронетехніку ворога. Питання щодо надання цієї потужної зброї, знаходиться нині в політичній площині, а Збройні Сили України, безумовно, потребують на сучасні високотехнологічні зразки зброї, боєприпасів, військової техніки. І, до речі, під час відкриття виставки, яка працювала кілька днів на Хрещатику, президент України Верховний Головнокомандувач наголошував на тому, що за 3 роки війни підприємства оборонно-промислового комплексу країни передали до Збройних сил України та інших військових формувань понад 15 тисяч одиниць військової техніки. Це достатньо потужна складова, але тим не менш, армія, яка воює, вона потребує високотехнологічну, сучасну зброю. І, безумовно, ми очікуємо такої доброї волі від наших західних партнерів, і ми отримуємо те, що нам стане в нагоді в нашій боротьбі з ворогом. Пане Владиславе, ще от останнє запитання. У вихідні з'явилася у ЗМІ інформація про передислокацію у бік фронту важкої техніки, закупованої у Донецька. Чи відстежує її ОБСЄ і наскільки ситуація є контрольована? Щодо діяльності ОБСЄ, то безумовно, то є компетенція цієї організації, яка здійснює контроль за діями сторін конфлікту на сході нашої країни. Щодо діяльності Генерального штабу, відповідних структур, які знаходяться в штабі антитерористичної операції взагалі на сході нашої країни, то безумовно працює наша розвідка, яка відслідковує переміщення військ противника. Ми чітко розуміємо, що переміщуються російсько-терористичні війська. Ми за цими процесами спостерігаємо. Через наших офіцерів, які здійснюють свою діяльність в штабі СЦКК, це спільний центр з контролю та координації, ми інформуємо представників ОБСЄ щодо порушень положень Мінської угоди з боку російсько-терористичних військ. В той же час ми проводимо відповідні заходи для посилення тих напрямків, де знаходяться наші підрозділи і проти яких з боку російсько-терористичних військ відбувається певне загострення ситуації. Тобто ситуацію ми тримаємо на контролі задля того, щоб в першу чергу убезпечити від негараздів наших військовослужбовців, які знаходяться на першій лінії оборони, а по-друге, забезпечити мир та спокій тих громадян, які волі долі нині знаходяться на території, де триває військовий конфлікт. Це найголовніше. Дякуємо вам за ваші коментарі. До побачення. Гарного дня. Дякую.